На заняття до реабілітаційного центру «Гармонія» прийшла родина Кононюк. Подружжя виховує хлопчика з синдромом Дауна. Про послугу раннього втручання, яку надають в «Гармонії», дізналася від лікаря, розповідає мама хлопчика Оксана. Вирішили скористатися. На заняття приходить вся родина. Вже після кількох зустрічей з фахівцями відчули результат, каже Оксана Кононюк. До цього ми якби хотіли займатися, але не знали, з чого почати. А тут якби нам конкретно розказали, як треба і що треба. І це якби дуже допомогло. Стали себе гармонійніше почувати. Поставили для себе якісь конкретні цілі і нам цьому якби допомогли. Під час таких занять з дитиною та батьками по черзі працюють логопед, психолог, лікар, фізичний реабілітолог. Терапевт з розвитку мови і мовлення Марія Кулик говорить, послуга раннього втручання сімейно орієнтована. Ми звертаємо увагу як на стан дитини, так і на стан батьків, тому що послуга раннього втручання – це послуга не про дитину, а про родину. Як життя не тільки дитини, а й родини в цілому зробити якомога кращим. Ми звертаємо увагу на тривоги батьків, на те, щоб вони хотіли покращити в цій послузі, на те, які в них є, можливо, побажання. І ми кажемо про те, що батьки – це є рівноцінні учасники процесу. Тобто спеціаліст з раннього втручання, він не є однозначним експертом. Експертом для своєї дитини є першочергово – це батьки. До кожної родини індивідуальний підхід, каже фахівчиня. Заняття триває 50 хвилин. Послуга надається дітям від народження до 3 років з обмеженням життєдіяльності або ризиком виникнення таких обмежень, говорить директорка Центру реабілітації Олена Чорнобривенко. Все, аби вчасно з'ясувати, чи є проблеми із розвитком у малечі і допомогти її вирішувати. Батьки, які не мають досвіду якогось такого, там, чи медичного, чи ще якогось, вони можуть не, ну, вони бачать щось не так, не розуміють, що саме. Тому вони приходять, і ми їм допомагаємо. Там є такий скринінг, є такі червоні прапорці, по яким от відповідно до віку, там плюс-мінус. Батьки дивляться, і тоді ми вже бачимо, що є, да, в якійсь сфері є щось або вище, або нижче. Да? І тоді ми дивимося, чи це є якісь труднощі, над якими треба працювати і позбутися цього, або в чому, як ним можна жити з цим, щоб було максимально ефективно. Зустрічі родин з фахівцями в центрі «Гармонія» проводять щотижня. Послуга раннього втручання безкоштовна. Окрім вінничан, скористатися нею можуть і родини переселенців. Наталя Колодій, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.